Уже традиційно четвертий рік поспіль у розпалі літа до Чагарів на Купальську феєрію з'їжджається молодь не лише з Тернопільщини, але й сусідніх областей. Романтичне свято усіх закоханих спликає на дійство людей різних за віком, але молодих душею. Такий захід робить життя цікавішим. Від коренів додає сил, переконані організатори і засновники свята. Ну, звичайно, дух. Для чого ж робити, якщо б тут не народитися? Тому що це не варто того, як сказати, якщо б навіть за гроші не хотілося б цього робити. Якщо б, наприклад, мені заплатили це організувати, я б відмовився. Тому що це дуже важко. А я організовую, тому що це моя земля. Уже традиційно у святі беруть участь творчі колективи, фольклорні гурти та окремі виконавці з усієї України. Цьогорічний фестиваль «Купальська феєрія» мав свої особливості. Він відбувся за участі військового оркестру Міністерства оборони України, ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України, переможців та фіналістів «Ікс-фактору» та «Україна має талант». Упродовж свята працював ярмарок, діяла виставка народних художніх ремесел, а пізнього вечора дівчата кидали на воду віночки, згадуючи на добру долю.